Політв'язень Балух правозахисникам. Єдиний спосіб вийти живим з російської тюрми – це обмін. Звідки захмарні борги у платіжках, комунальна плутанина у Кропивницькому? Технології майбутнього посеред символів минулого. В столиці з'явилася перша смарт-вулиця. Про все це найближчі півгодини. В ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Один український військовий загинув минулої доби на Донбасі. Ще шестеро поранені. Супротивник 30 разів відкривав вогонь по позиціях об'єднаних сил. Уздовж усієї лінії розмежування застосував потужні міномети та гранатомети. Наші захисники відповідали на атаки. За даними розвідки, ліквідовано двох ворогів. Пожежу в замінованому лісі під Станицею Луганською погасили. Про це повідомили в ДСНС. Нагадаю, напередодні на території піщаного лісництва в селі Колесніківка виникло займання лісової підстилки на площі майже 20 гектарів. Під час оборювання місця пожежі стався вибух, унаслідок чого дістав контузію поранення руки тракторист. Зараз сапери проводять розмінування місцевості. Єдиний спосіб вийти живим з російської тюрми – це обмін. Про це написав український політв'язень Володимир Балух у листі до координатора Кримської правозахисної групи Ольги Скрипник, передають Крим Реалії. Бранець зазначив, що в колонії його безпідставно 2 місяці тримали у штрафному ізоляторі та не дозволяли зустріч з українським консулом. Саме тому наприкінці червня він вдруге оголосив голодування і має намір дотримуватися його до виконання своїх вимог. Нагадаю, у грудні 2016 року в окупованому Криму Володимира Балуха затримали російські силовики. Згодом його засудили за звинуваченням у нібито незаконному зберіганні боєприпасів. Наразі бранець перебуває у виправній колонії міста Торжок Тверської області. Узяти справу Олени Зайцевої під особистий контроль просять президента Володимира Зеленського родичі постраждалих в аварії. Вони вимагають не допустити безкарності під час розгляду справи в апеляційній інстанції. Нагадаю, у лютому винуватцям смертельної ДТП у Харкові, в якій загинуло 6 людей, Олені Зайцеві та Геннадію Дронову присудили по 10 років ув'язнення. Та вироки досі не набув чинності. У середині серпня почнуть розглядати апеляцію. Зайцева, яка попередньо взяла провину, вже написала заяву, що вважає себе винною лише на 30% і просить призначити її покарання 5 років умовно. Я хочу, чтобы ее наказали на 10 лет, ей дали полный 10 лет, чтобы тот приговор, который приняла первая инстанция, он вступил в силу. 5 лет условно за то, что она убила людей, покалечила физически остальных и про морально я вообще молчу, не тормозила. Я хочу, чтобы про это помнили люди, что человек, он наезжал на других, давил их в прямом смысле слова. Нам непонятно действия наших экспертов, которые не могут определить скорость. Практически самых первых дней расследования было ясно, бортовой компьютер при расшифровке показал 102 км в час. Нашим экспертам это не указ. У нее в организме обнаружили кодеин и фенобарбитал. Почему-то это не учтено судом. На Тернопільщині ще півроку тому ввалилася автомобільна естакада, яка сполучала кілька областей. Відрізаними від світу опинилися тисячі людей. Шляховики обіцяли звести тимчасову переправу, але її немає. Чому? Спробували з'ясувати мої колеги. Автомобільний міст у селі Лисівці непроїзний уже майже півроку. Ще на початку лютого обвалилися одразу 4 балки. Тепер увесь транспорт змушений об'їжджати через райцентр, а це додаткові півсотні кілометрів. Там підете на понтон і горою в'їжджаєте в село. Ото, да? Так. Нині жителі місцевих сіл опинилися фактично в блокаді. Селяни із жахом чекають на жнива. У Лисівцях усі городи з іншого боку річки. Сільгосптехніку та урожай людям доводиться переносити просто на плечах. От машина моя стоїть, можете зняти, бус стоїть. І доїздимо, а пішки ще чуть не півкілометра. Йду на город і так і звідти вожу, і сіно треба вести, і тут потримаємо живність. Селяни розповідають, міст був аварійним понад 7 років, та шляховики ремонтувати його не квапилися. Приїхали, поскладали мішки з піску на цю половину, щоб була аварійна, аби ніхто не їздив. Постояли мішки з піском, їхали в фури, мішки поскладали в річку. І далі їздить. Ми планували у 2019 році, був включений в поточний середній ремонт. Не встигли ми до будівельного сезону приступити до даних робіт.
У службі автомобільних доріг, на балансі якої перебуває міст, пообіцяли нижче за течією звести тимчасову металеву переправу. Поки що не робиться нічого. Люди терплять вже такі незручності 4 місяці, тому вже повністю зневірилися, не вірять в те, що взагалі буде стояти який-небудь міст. Справа за фінансуванням. Шляховики запевняють, підрядна організація вже розпочала підготовчі роботи. Але все зупинилося, оскільки в травні суд заблокував рахунки служби автомобільних доріг у Тернопільській області. Це пов'язано із судовою тяганиною з однією з луцьких фірм через неналежно виконані роботи. У нас фактично рахунок один. І коли підрядники виконують роботи на других об'єктах, скажімо, виконують експлуатаційне утримання доріг, там ямковий ремонт, встановлення дорожніх знаків, покос трави, ми теж з ними не можемо розрахуватися, бо рахунок загальний фактично заблокований. Рахунки служби автомобільних доріг уже розблокували. Шляховики пообіцяли, міст зведуть до кінця липня. Галина Якушко, Жанна Дучак, Зиновій Автанас, телеканал «Інтер», Тернопільська область. Конопель на 2 мільйони гривень знищили поліцейські на Кіровоградщині. 6 ділянок із зіллям виявили у Новомиргородському районі у лісосмузі. Правоохоронцям знадобилося 2 доби, щоб вручну викопати майже 15 тисяч кущів. Слідчі встановили, що попередню землю для конопляних плантацій культивували. Тепер з'ясовують, хто ж вирощував у лісі наркотик. Було виявлено 6 ділянок загальною площею приблизно пів гектара, на яких виявлено близько 15 тисяч рослин коноплі. За цим фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 310 Кримінального кодексу України. Тисячам жителів Кропивницького приходять квитанції з боргами за електроенергію і з попередженням про відключення послуги. Люди запевняють, гроші вносили справно. Звідки взялися захмарні суми, з'ясовувала Олена Бринза. Ми намагаємося кожного місяця вчасно платити, щоб ніяких заборгованостей у нас не було. І тут раптом така цікава депеша, що це за гроші, звідки вони взялися, здивування. Попередження про відключення електроенергії Ольга Краснопольська отримала днями. У квитанції зазначено, у неї борг 400 гривень та вже нараховується пеня. Це після новорічних свят відбувалося і люди ще в якомусь святковому запалі, я думаю, що більшість не побачила ніде ніякої інформації. Це тільки роздратування викликає, і я так думаю, що якщо ви зайдете зараз в цей центр, там таких людей, як я, більшість. Такі ж проблеми, як у Ольги, з'явилися ще у 10 тисяч абонентів. У всіх борг виник через плутанину з номерами рахунків за спожиту електроенергію. Причина – спочатку цього року у місті змінили постачальника послуг, а отже і номер рахунку, за яким потрібно було сплачувати. Містяни про нововведення дізнались запізно, тому платили за старими зразками. Через це і з'явився борг. Наразі в сервісному центрі через плутанину з рахунками щодня черги. Мені прислали письмо, що борг є. Я звернулася вчора, сказали прийти з паспортом, з кодом, все, я прийшла. Компанія-постачальник своєї провини не бачить, запевняє, інформували, як могли. Крім телебачення, радіо, були засідання в обласній державній адміністрації за присутності різних мас-медіа, це печатні, друковані видання, телерадіо. Тому сказати, що споживачі не знали такого, я б, чесно кажу, це не вірю. Ці платіжки відрізнялись, вони мають нібито схожий характер, але відрізнялися логотипом нашим, де ми вказували, що нова компанія, нові рахунки, платежі повинні йти на нову компанію. Постачальник уже попередив споживачам, які не врегулюють ситуацію з боргом, таки можуть відключити електроенергію. Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини, телеканал «Інтер», Кропивницький. У Черкасах рідні 17-річної Олі Севрук відчайдушно борються за її життя. Напередодні випускних іспитів у дівчини стався напад головного болю, який переріс у параліч. Діагноз лікарів – пухлина у стовбурі головного мозку. Видалити її в Україні не можуть. Дівчині потрібна термінова операція за кордоном. Історію Олі розповість Станіслав Кухарчук. Одну, вторую, так, і потихонечку водичка. Такої біди рідні Ольги не чекали. Все почалось напередодні випускних іспитів. Дівчина, як і решта 11-класниць, з радістю обирала випускну сукню, готувалася до ЗНО. Та одного дня старшокласниці раптово стало зле. З'явився головний біль, поступово відняло мову та повністю паралізувало кінцівки. Дівчина опинилась на лікарняному ліжку. Встановились наші плани на здачу ЗНО.
плани быть врачом. Ребенок учился сам, без репетиторов. У него огромное желание было, стремление. Вона к цьому дуже відповідально відносилась і переживала. Дівчину виносять на вулицю посидіти у візку та подихати свіжим повітрям. Їй лише 17 і вже другий місяць вона залишається знерухомленою. Не може самостійно їсти і пити, навіть ходити до убиральні. Тут подушечка, оце ми накриваємо брезентом, бо якщо дощ йде, от виносимо ми її на возик, он сідає вона і... Ну, в общем, удвох виносить. Лікарі діагностували в Ольги пухлину судин у стовбурі головного мозку. Причиною всьому могло стати надмірне хвилювання дитини перед іспитами, кажуть лікарі. Її можна видалити, проте українські хірурги беруться за такі операції неохоче. Тут одні якісь мікрон, буквально, він може бути, так сказати, фатальним. От, тому саме розположення пухлини, воно таке, що не кожен візьметься з нею. Там є полості, порожнини такі. От. І вона під дією того, що посилився внутрішньочерепний тиск, в ній було крововивлення. Німецькі лікарі готові взятися за порятунок Ольги. Кажуть, у дівчини є шанс повернутися до повноцінного життя і навіть вступити до університету. Гроші, щоб перевезти дитину за кордон, мама назбирала. Проте на саму операцію потрібно 22 тисячі євро. Такої суми в жінки, яка виховує сама двох дітей, немає. Ірина просить всіх небайдужих допомогти врятувати доньку. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал Інтер. Допомогти Ользі може кожен із нас. Реквізити рахунку її мами ви зараз бачите на екрані. Рідні дівчини будуть вдячні за будь-яку переказану суму. Можливо, саме ваша допомога врятує життя Олі. Порядкові номери змінити, бюлетені передрукувати. Таке рішення напередодні ухвалив апеляційний адміністративний суд. Відповідне клопотання подала Аграрна партія України. Там наполягають, ЦВК порушила закон, адже постанова про порядок партії у бюлетені ухвалена всупереч нормам, оскільки у жеребкуванні брали участь не всі політичні партії, залучені до перегонів. Представники Феміди підтримали скаргу політичної сили, і тепер ЦВК зобов'язане провести нове жеребкування позицій у списках. У Центрвиборчкомі заявили, що оскаржуватимуть це рішення у Верховному суді, оскільки вже надруковано понад 5 мільйонів бюлетенів. Якщо суд залишить ухвалу у силі, це може зірвати проведення виборів 21 липня, адже за 16 днів поліграфічний комбінат не встигне надрукувати потрібну кількість нових бюлетенів, і коштів на це у бюджеті не передбачено, наголосили в комітеті виборів. Лише 5 політсил проходять до Верховної Ради, згідно із соцдослідженням, яке провів Інститут аналізу та прогнозування. Інші партії та об'єднання шансів практично не мають. Докладніше далі. Згідно з опитуваннями соціологів, якби вибори до Верховної Ради відбулися в найближчу неділю, голоси українців розподілилися б наступним чином. Реальні шанси увійти до парламенту мають 5 партій. Найбільший відсоток голосів серед тих, хто візьме участь у голосуванні – 43. Їх отримує партія «Слуга народу». 13,5% респондентів готові підтримати опозиційну платформу «За життя» Юрія Бойка, Вадима Рабіновича та Віктора Медведчука. Батьківщина Юлії Тимошенко – третя у рейтингу. Її підтримують 8%. Далі партія Петра Порошенка – Європейська солідарність. За неї готові проголосувати теж майже 8% виборців. Замикає п'ятірку лідерів «Голос» Святослава Вакарчука. Політсилі довіряють 7,5% українців. Не проходять до Верховної Ради радикальна партія Олега Ляшка. Її підтримують близько 4%. Далі йде громадянська позиція Анатолія Гриценка. В неї майже такий самий показник. 3% голосуватимуть за «Силу і честь» Ігоря Смешка. Лише 2% у опозиційного блоку. Стільки ж у всеукраїнського об'єднання «Свобода». Замикають рейтинг у соцопитуванні «Українська стратегія» Гройсмана та об'єднання «Самопоміч» Андрія Садового. У них менше 2%. На Сицилії триває 65-й міжнародний кінофестиваль. Напередодні там відбувся прем'єрний показ документальної стрічки «Нерозказана історія України» Олівера Стоуна. Фільм Стоун знімав пліч-опліч з українським колегою Ігорем Лопатьонком. Це фільм про війну на Сході та міжнародні скандали. Щоб презентувати стрічку, до Італії приїхала вся команда, сам Олівер Стоун, Ігор Лопатьонок та голова політради партії «Опозиційна платформа за життя» Віктор Медведчук. Він один з ключових героїв стрічки. Його дружина, телеведуча
Оксана Марченко теж знялась у фільмі. В тих інтерв'ю, в тих коментарях, які я давав господину Стоуну, відповідаючи на його питання, я постарався розкрити ті нюанси української політики, ті особливості, які були характерні за ці роки, для того, щоб ті, хто буде дивитися цей фільм, і у нас в країні, і за рубежом, розуміли те, що відбувається. То, что сегодня то, и с чем столкнулась Украина в эти годы. И почему сегодня жизнь стала хуже, почему сегодня мы остаемся в условиях экономического, политического и гуманитарного кризиса. Очень важно понять причины, исследовать, проанализировать для того, чтобы исправить ситуацию и в будущем сделать так, чтобы Украина стала успешной страной. Мы вырешили снять продолжение картины про Украину, бо ситуация в державі розвивається. Ви знаєте, там триває війна, але самі все побачити у фільмі. Ми хочемо дізнатися правду про ситуацію в Україні. Це надзвичайно важливо для світу, адже все це може призвести до катастрофи. Польща та НАТО підписали угоду про співпрацю у сфері кібербезпеки. Йдеться, зокрема, про створення цілодобових контактних пунктів, завдання яких – знаходити порушення. Крім того, передбачено розробку систем раннього попередження про загрози та консультативну експертну підтримку. Нагадаю, 5 лютого за рекомендацією НАТО польське Міноборони створило війська оборони кіберпростору. На російському Кузбасі у примусові відпустки відправили близько 2000 шахтарів. Призупинення роботи шахт у Кемерівській області російське керівництво пояснює різким падінням експортних цін на вугілля та водночас здорожченням його транспортування. І ще два вугільні підприємства в регіоні на межі зупинки. Відтак, без роботи можуть залишитися ще 3000 людей. За словами шахтарів, до таких дій вдаються уперше за 13 років. Ескадрони смерті Мадуро за півтора року знищили близько 7000 венесуельців, які чинили супротив владі. Про це заявила комісар ООН з прав людини Мішель Бачелет, назвавши цифри шокуючи високими. ООН закликала венесуельську владу припинити порушення політичних, громадянських та соціально-економічних прав в країні. За оцінками ООН, 4 мільйони венесуельців покинули країну внаслідок погіршення економічної ситуації. Два роки тому Венесуела оголосила дефолт та спалахом переслідувань за політичні переконання. В адміністрації Ніколаса Мадуро доповідь бачили, поки ніяк не коментують. Війна за тишу триває у французькій провінції. Містяни, які приїздять відпочивати у села, дедалі частіше скаржаться до суду на природні для глибинки звуки – кукарікання півнів та гавкіт собак. Що у відповідь придумав один винахідливий сільський голова. Дивіться в сюжеті. Отак звучить культурна спадщина французького села. І вона під загрозою, вважає голова невеликого селища Гаджак, що на південному заході країни. Чоловік наполягає, що мукання корів, кукурікання півнів і калатання дзвона повинні отримати державний захист. Річ у тім, що дедалі більше містян, котрі приїздять відпочити в село, подають на місцевих до суду через набридливі звуки. Це ганьба, що селяни мусять йти до суду через тих, хто сюди приїздить. Ми радо приймемо людей з міста, якщо вони поважатимуть наше життя таким, яким воно є. Ми більше нічого не просимо. Коли я їжджу до міста, то хіба вимагаю прибрати світлофори чи машини? В одній справі власники дачного будинку на острові Олерон притягнули селянку до суду через те, що її голосистий півник Моріс надто гучно співав. Зрештою, це символ Франції. Якщо ми так шануємо півня із собору Паризької Богоматері, то повинні дозволити і нашим півням співати, коли їм хочеться. Я не прошу нічого надзвичайного, хіба що бути розважливими. Обурення в приїжджих викликають навіть місцеві дзвони. Було таке, що наші гості спершу скаржилися на півня, потім на дзвін в обідню пору. Їм доводилося вирішувати, чи хочуть вони таки пожити в селі. Врешті вони тут надовго не затрималися. Коли сільському голові набридло відбиватися від забаганок примхливих містян, він вилив своє невдоволення у відкритому листі до уряду. Офіційно просимо визнати національною спадщиною кукурікання півня, звуки церковного дзвона, крики віслюків, гавкіт собак, мукання корів, щоб відсьогодні ніхто не зміг поскаржитися на них до суду.
Думку сільського голови підтримують французи з різних куточків країни. Адже останнім часом скарги вибагливих містян на сільську романтику почастішали. 2016 року сімейна пара на південному заході Франції мусила засипати свій ставок через жаб, які гучно кумкали. А торік на південному сході країни відпочивальники з міста вимагали втихомирити цвіркунів. Сільський голова Гаджака сподівається, що втручання влади зупинить це урбаністичне неподобство. Ірина Іванова, новини, телеканал Інтер. Всесвітній конкурс «Тригалів овець» стартував у Франції. Понад 300 учасників із 34 країн показують своє вміння зрізати овечу вовну. Щодня до кінця вихідних судді визначатимуть переможців у різних категоріях, оцінюючи швидкість, якість і спосіб стрижки. У стартовий день найкращому стрижці ножицями став дворазовий чемпіон з Південної Америки. Цього року я переміг і повернуся до Південної Африки навчати цього ремесла молодь, щоб вони наступного року поїхали на змагання до Шотландії. Суперечливий лот виставляє на торги аукціон Крістіс у Лондоні. З молотка пустять кварцитову голову молодого фараона Тутанхамона. Проти виступає Єгипет. Кажуть, у 70-х скульптуру викрали з храму у Карнаці. Вона опинилася в приватній колекції на території Європи. Тому має повернутися до Єгипту. У Крістіс запевняють, мають усі необхідні документи. Вік цієї скульптури понад 3 тисячі років, орієнтовна вартість – 5 мільйонів доларів. Крістіс грає за умовами легального і прозорого ринку. Ми ніколи не виставимо на торги сумнівний лот. Перед продажем ми проводимо ретельні дослідження і відкрито їх публікуємо. Емір Дубая подав до суду на свою дружину, яка втекла від нього у Європу. Принцеса Хая бінт Ель-Хусейн, наймолодша шоста дружина шейха, втекла разом з двома дітьми, прихопивши також 56 мільйонів доларів. Спочатку вона попросила про притулок у Німеччині, а нині перебуває у Лондоні. Жінка заявила, що хоче розлучення, бо боїться за своє життя. Освоїти професію манекенниці у 80 років вирішила літня пані з Польщі. Колишня акторка Гелена Норович уже 4 роки в модельному бізнесі. Відпрацьовує фотосесії та виходить на подіум. А ще стала музою для популярного в Польщі дизайнерського дуету. Те, що зараз зі мною відбувається, я вважаю другим життям, яке я отримала, подолавши 80-річний рубіж. І я люблю це життя. Воно надихає інших людей не втрачати надії, вірити в себе, здійснювати свої мрії та виконувати бажання. В Індонезії зафільмували дивну комаху. Один з місцевих помітив її у себе вдома під вікном. У комахи були крила та водночас кілька щупальців різної довжини. Хлопець був неабияк шокований виглядом незваного гостя і назвав її чужеземцем з космосу. Зрештою, припустив, що це може бути гібрид молі та гігантського павука. На думку автора ролику, комаха залізла в будинок, рятуючись від зливи. Що з нею стало потім, невідомо. У Києві з'явилася перша смарт-вулиця. Ділянку завдовжки майже 200 метрів реконструювали за кошти приватного інвестора і обладнали технологічними ноу-хау. Автори ідеї кажуть, що врахували всі потреби сучасного жителя столиці. У цьому переконалася Ольга Клюєва. Вулиця майбутнього з'явилась посеред символів минулого. Сучасний житловий комплекс в оточенні мікрорайону занедбаних хрущівок. Але ця ділянка вулиці Салютна – справжній еталон технологічності та екологічності. Інновації тут в прямому сенсі на кожному кроці. Розумні лавочки. Наприклад, якщо вам потрібно підзарядити свій смартфон, це лавочки, які обладнані сонячними панелями і дають можливість підзарядити, наприклад, свій телефон або смартфон. Задача пропобудови цієї вулиці була зробити її комфортною, зробити її безпечною та зробити певним еталоном для розповсюдження цього досвіду на решту вулиць нашого міста. Екологічний сухий фонтан, велодоріжки, зарядка для електромобілів і особлива гордість у цей датчик вимірювання якості повітря. Показує содержання кислорода, хвилі, хімікатів, всіх видів речей. До реалізації проєкту залучили іноземні та українські стартапи. Зокрема, підзарядження телефонів від сонячних панелей розробили вітчизняні винахідники. Контролюють безпеку на вулиці 12 камер, які розпізнають обличчя та номери машин. Також встановлена кнопка екстреного виклику, яка увімкне сирену та з'єднає з поліцією. Місцеві мешканці вважають, що від нападу вандалів дива вулиця захищена. Я не думаю, що це велика проблема, тому що вандали є у будь-якому місці, у будь-якій країні. Ця еталонна ділянка обійшлася інвесторам у півмільйона гривень.
Керівництво міста обіцяє, що згодом такі розумні вулиці з'являться і в інших районах столиці. Ольга Клюєва, Юрій Романюк, новини, телеканал Інтер. На цьому у мене поки що все. Перші підсумки дня. Дивіться вже о 17:40. Приємних вам вихідних і до зустрічі у понеділок.